У Тячівському районі активно триває імунізація населення. Для цього у громаді створені всі умови. Це розгорнуті щеплювальні пункти та наявність вакцин. Один з таких пунктів працює у Тячівській районній раді. Тут імунізують щоденно. Якщо говорити за кількість людей бажаючих, ну, якби кожен день працює пункт щеплень, кожен день у адміністрації, це як наш центр вакцинації, ми чергуємося, мобільні бригади або пункт щеплень, кожен день, і навіть у вихідні дні, із 10 до 3 години люди, значить, приходять і вакцинуються. Ну, сказати так, якби одно число скільки, це вже залежить від того, ну, але 30 мінімум як людей кожен день є, що вакцинуються. Охочих щепитися стає все більше, каже лікарка. Також для більшої обізнаності громадян сімейні лікарі телефонують своїм пацієнтам та закликають подбати про власне здоров'я та здоров'я своїх близьких. Ми працюємо над тим, щоб люди мали бажання вакцинуватися, щоб вони це виконували, як має бути. Да? Щоб були проведені дві дози, щоб ми встигли максимально людей профілактично підготовити, щоб не хворіти. Правильно? Зате, враховуючи дану ситуацію, багато людей, які хочуть вакцинуватися. І ми над цим робимо, дзвонимо, значить, як своїм пацієнтам, я думаю, і кожен сімейний лікар так робить, дзвонить своїм пацієнтам, що і викликають, і, значить, ми працюємо над тим, говоримо людям, щоб вакцинувалися, щоб ми займалися профілактикою, а не лікуванням. Вакцинують препаратами Moderna, AstraZeneca та Pfizer, який найбільше обирають тячівці. На першому місці вакцина – це є Pfizer. Так. Але в наявності в нас є і Moderna вакцина, і AstraZeneca. Якщо говорити за вік уже старших людей, то чомусь більше вибирають CoronaVac. Так? CoronaVac, вона є інактивована вакцина, і вона легше переноситься, тому старші люди іменно вибирають CoronaVac. І дійсно воно так є. Наразі повний курс вакцинації пройшли 20% пацієнтів пані Олесі. До 20% вакцинованих. Але працюємо над тим, щоб кількість процентна збільшилася. Правильно, за те, що якби працюємо над тим, хтось боїться, хтось відкладає. От. Але стараємося дзвонити, наголошувати. Причини прийти вакцинуватися у людей різні. Одні прагнуть захистити власне здоров'я, інші ж для того, аби поїхати за кордон чи на навчання. Мені треба часто переїжджати в другу область, так як я вчуся в другій області, і часто потребую сертифікат. Ну і думаю, що важливо для всіх. Наді безпекового свого здоров'я. Якщо ми провакцинуємося, більшість українців, закарпатців, тим більше, а не будемо купувати вакцину, а вакцинуємося, значить буде менше захворювання, щоб я могла за границю навіть поїхати цією вакциною. Варто нагадати, що вакцинація – це єдиний шлях до подолання епідемії. Тому, роблячи щеплення, ви захищаєте не лише себе, а й всіх оточуючих.